по 40-50 років і не знають українську мову. Як ти називаєшся, зузирно? Ромчик, боже, яке чарівне, по ти як називаєшся? Данилко, краса неймовірна, неймовірна краса. Як ти називаєшся, хлопче? Максимко, чудово, ти як дівчинка? Ліза, Ліза, Єлизаветка. Знаєте, є такий журнал женський, був такий ужасний журнал з названням «Лиза». Коли моя дитина читала це «Лиза», питала, мама, що це таке «Лиза»? Я кажу, доця, це якщо маєш інфінітив «Лизати» і від нього зробити усічення, то це і буде «Лиза». На жаль. Як ти називаєшся, Зузулька? Максимко. Максимко, так? А руку потиснути можна твоєму гарному хлопчику? Знаєш, що ім'я означає твій Максим? Воно означає великий. Великий, який набагато більше, як той стіл. Сумний Максимко. Прошу, як ти називаєшся, Зузулька? Мар'яна. Мар'яночка. Віка. Віка. Як ти називаєшся? Настуся, чудово. Ти Юрчик. Юрчик. А руку потиснути, Юрчик. Ото моцний Юрчик. Слухайте, степла рука від потиску. Дітки, ми вам дуже дякуємо за те, що ви є в тому світі.